Футбольный клуб «Подолье» очень ценит поддержку наших фанатов, наших болельщиков, нашего 12-го игрока. Рано или поздно мир переборет пандемию коронавируса. И наш родной стадион заживет. И мы вместе с вами будем радоваться победам нашего родного клуба. Спасибо за поддержку. Шановні вболівальники, група «Завжди вірні» запрошує до своїх лав активних вболівальників підтримати наш рідний клуб «Поділля». Інформація є на сайті «Завжди вірні». Тільки Поділля, тільки Хмельницький. Я – це Поділля. Поділля – це я. Всі ми разом подільська сім'я!